Вот гнатычнее ты кого называешь? Ну от... Хто... Хто нічні, так. Ну так, хто нічні, так. От Цирину, якби, в офіційній версії записаний до них, тому що це, якби, низька енергія, ліс, тварини і, типу, плодородія, необуздана жизнь, така, жизнь даюча природна сила. А там той же Дагда, наскільки я розумію, це офіційно записаний в того, хто там на вершині дерева сидить і упорядковує, і весь такий мудрий, розумний і так далі, і все упорядковує. Ну, тобто, так, якось. І так само, тобто, є там, якщо Вак той самий записаний туди, в хтонічні, то Зевс, типа, в світлі, там, ну, не совсем кровешся. Так. Вообще, Вак, он не особо хтонический, он такой-сякой. Если брать греческую мифологию, то конкретно хтонический – это Аид Плутон. А конкретно такой верхний – это Зевс Юпитер. Еще есть средний, то есть морской – это Нептун Посейдон. А Вак, он как бы… Ну так, ну або, ну добре, або в якихось таких цих слов'янських глючних традиціях є Велес хтонічний, якби такий скотій бог, той самий рогатий, його туди ж теж пишуть, що це відповідники, якби схрещують от з тим самим Цирнуном навіть. І є Перун, який от громовержець, тобто Зевс, тобто от звідти з неба світлий і ну, який от такий аналітик, мудрий і так далі. Ну, есть и такая концепция. Это концепция на основании того, что на том святилище, которое создал Владимир, он Велеса поместил снизу. Не уточняется, конечно, что снизу там, но статуя Велеса была больше, чем все те пять вместе взятых, но это уже отдельная история. А есть и другая составляющая, где Перун представляется просто как такой дрочливый бог, который со всеми дерется. А Велес — это великий, мудрый, который хранит дороги во все миры и так дальше и тому подобное. Есть вариант, где они представляются как две руки Сварога. Хотя это глюк, потому что на эту роль соответствуют Белобог и Чернобог. Ну, короче говоря, вариантов глюков много. Тоді хто такий Цирнун? Ну, ну, я розумію, що це Всевишній, правда? Ну так. Да. А те, що він там тримає змію в одній руці, це говорить про те, що... Не совсем так. Мудростю? Он же ж там, да, он держит змія, і ще є варіанти, де він сидить на этом змії. Ну так. Да. І чуть ли навіть не їде на этом змії. Ісходя із цього, то виходить, що змій... Это является тот самый змей, который является Прамагапатай, основа мироздания. А чему он там в руці тримає? Ну, есть вариант, где в руке держит. А там, где он тримає в руці? Есть вариант, где он сидит на нем, а в руках держит гривну и там еще какую-то штуковину. А гривна тільки як символ його, ну, влади, чи це мається на увазі ще, що він от кільце, якби, переродження там тримає, чи чогось такого? Ну, і це теж. Ну, взагалі, як би, тут вже йде, скорей, наверное, первичне, що гривна, як все-таки символ власті. Но, звісно, під це, як кольцо, кольцо реінкарнації, і кольцо, як круг, як символ сонця. И как круг земной, и еще кругов тут можно